Тема введення карантину для школярів широко обговорювалася і серед батьків, і з боку місцевої влади. Нарешті 5 лютого рішення про карантин було прийнято. Минулого тижня ми зверталися з офіційним запитом до Славутицької міської лікарні для того, щоб отримати офіційну інформацію про стан захворюваності серед дітей, які відвідують заклади загальної, середньої та позашкільної освіти. І в понеділок ми отримали таку відповідь. Зазначено, що довідок особам від 6 до 19 років видано 80, листків непрацездатності по догляду за дитиною батькам видано 18, і діагноз грип не встановлюється. Тобто впродовж цих днів ми продовжували спостерігати, саме керуючись тими даними, про ситуацію, яку дає медицина по захворюваності на гострі респіраторні захворювання. Грип, ми, як бачимо, не констатують. Ну і плюс такий немаловажливий факт. Діти в школу сьогодні після тривалого невідвідування не обов'язково повинні приносити медичну довідку. Відповідно до закону про освіту, сьогодні достатньо від батьків заяви у довільній формі, де буде зазначено, що дитина була відсутня з відома батьків і її пропуски вважаються пропусками з поважної причини. Тому зрозуміло, що всі ті відсотки відсутніх через хворобу, ми розуміємо, що там не всі дітки, які хворіють саме на гострі респіраторні захворювання. Насправді ж динаміка захворювань серед славутицьких школярів і статистичні дані були в межах норми. Та задля попередження поширення вищезгаданих хвороб, відповідно до розпорядження міського голови від 5 лютого на період з 6 по 14 лютого включно у закладах загальної, середньої освіти та позашкільних закладах оголошено карантин. Регламентуємо на цей період діяльність тих закладів освіти, які підпорядковані нам. Це загальноосвітні школи, ліцеї, Палац дітей та молоді і інклюзивно-ресурсний центр. Не буде продовження навчального року в літній період у зв'язку із даним карантином. Це передбачено наказом Міністерства освіти, у якому зазначено, що на період призупинення навчального процесу на карантинні заходи навчальний рік не продовжується, а матеріал навчальних предметів засвоюється за рахунок ущільнення. Щодо закладів позашкільної освіти, так само вноситься коригування в розклад занять гуртків і відбувається ущільнення навчального матеріалу. Інклюзивно-ресурсний центр, який здійснює роботу з дітками з особливими освітніми потребами, також у цей період працювати не буде. Що стосується учнів перших класів, хочу проінформувати, що нами спільно із керівниками закладів загальної середньої освіти прийнято рішення про перенесення додаткових канікул, які передбачені законом про загальну середню освіту саме для учнів перших класів, на період з 10 по 14. Відповідно до затвердженого графіка, вони мали відбутися наступного тижня з 17 по 21 лютого. Маємо згоду класних керівників, згоду директорів шкіл і вважаємо, що це доцільно саме так підняти на один тиждень, щоб діти не пропускали навчальний матеріал упродовж двох тижнів з урахуванням додаткових канікул. Що ж стосується дитячих садків, в них карантину не передбачено. Та в період підвищення епідеміологічної ситуації у дошкільних закладах рекомендують проводити відповідні карантинні заходи. В садочках, значить, якщо говорити про школи, показник у відсотках показних захворювань, які ми моніторимо щоденно уже другий тиждень, проводимо порівняльний аналіз і у відсотках, і в кількісних показниках щодо загальної чисельності учнів, то ми можемо сказати, що цей відсоток у нас залишається стабільним упродовж останніх 4 робочих днів. Якщо він змінюється, то це на 1% в мінус ми пішли і знову повернулися сьогодні на 1%, тобто вийшли на той самий
самий рівень – 15%. У закладах дошкільної освіти показник захворюваності у відсотках вищий, ніж у закладах загальної середньої освіти, але не передбачено законодавством призупинення діяльності дошкільних навчальних закладів. У цих закладах вводяться карантинні заходи. Чому? Тому що у дошкільних закладах зовсім інша специфіка функціонування і організації освітнього і навчально-виховного процесу. Якщо в школі діти спілкуються між собою на перерві, переходять з класу в клас, використовують спортивні зали, залоїдальні і так далі, то діти у дошкільних закладах, вони перебувають ізольовані, кожний у своєму груповому приміщенні. Вони не пересікаються упродовж дня. На цей період призупиняється робота у спортивних, у музичних залах, проводяться заходи, спрямовані на профілактику, кварцування і інші заходи, які є необхідними для того, аби створити безпечні умови для перебування дітей. Під час карантину слід отримуватися від відвідувань місць та заходів з великим скупченням людей, вживати побільше фруктів, які містять вітамін С, проводити заходи, спрямовані на профілактику хвороб, виходячи на вулицю, вдягатися тепліше. Отож, бережіть своє здоров'я і не хворійте.